підійшли до Фортаго. Це кукуруза від Сингенти FAO-260. На таблиці все написано, нічого нового немає, нічого не розказала нового. Але це одна з тих кукурудзів, які лишилися у портфоліо. Сингента за останніх 2 роки обновила повністю портфоліо кукурудзи, залишила, по-моєму, 34 гібрида, які були до цього. І то вони там 17-16 року врожаю. І зараз заводить нову лінійку. До речі, дуже цікавої кукурудзи, пару гібридів нових в мене теж є. Але Фортаго – це той, що перевірений, той, що дуже... такий. Але це той самий гібрид, який у Сингенти, по-моєму, продається в найбільшій кількості. Дуже багато господарств його люблять. І не дарма. Зараз підемо, покажу вам початки. Ходім. Гібрид Фортаго від компанії Сингента середньоранній, високоврожайний та стабільний із швидким ростом на початку вегетації. Кукурудзу можна сіяти в оптимально ранні терміни. Це температури 9-12 градусів на глибині завертання насіння. Придатне до вирощування за технологіями no-till, mini-till у всіх зонах кукурудзяного поясу України. Фортаго має ректоїдний тип розміщення листків, стійкий до вилягання та основних хвороб кукурудзи. FAO цього гібриду 260. Якщо потрібен безвідмовний по врожайності гібрид кукурудзи, замовляйте Фортаго на Grovex Market. Актуальна ціна за посиланням в описі під цим відео. Так, от Фортаго. Отак виглядає. Хочу сказати, що початки недовгі, в мене на полі недовгі. Бачила в рази в людей кращу цю кукурудзу. Ну, щось в мене пішло, значить, з нею не так. Цього року кукурудзи небагато, тільки на дослідному полі, але так виглядають початки. Виповнені, уже давно сухенькі, можна збирати.